Пошкоджений паркан, забиті дошками віконні отвори і накритий плівкою дах. Такий вигляд має будинок жительки Кіровоградщини Галини Власюк за тиждень після ракетного обстрілу російської армії. Оце натягнули за більшу половину, натягнули його туди і все. А тут це, так натягнули, і туди, і туди. А сарай то взагалі, там і балка тріснула, і доска тріснула. Ну там проблеми, раз проблеми. Як я викручуся, я не знаю. Ну, якщо шиферина стоїть 231, це так знайшли саму дешевшу ціну. А вікно одне стоїть 5-6 тисяч, ну от подумайте. А сюди шифер тільки на хату треба 60 штук. У стінах і стелі після вибуху тріщини. Пошкодження оглянула комісія і визначила розмір збитків. На відновлення жінці виділили 50 тисяч гривень. Але ці 50 тисяч, ну, я 4 тисячі получаю пенсії, так? Я ще ж працюю до цих пор. Хай я там ще 3. Ну, скільки я зможу 13 вікон купити? Вікна дуже-дуже дорогі, 5-6 тисяч. Я не беру вже 13, давайте 10 брати. Ну і скільки? 50 тисяч треба. Це в середньому. Двері повиломлювані, всі вхідні двері у літній кухні, у цьому, у фігелі, у хаті. Скло порізало все на світі. І штори, і тюль. Ну все-все. Там нема нічого. Потріскалася стеля, вугли потріскалися, а вікна повивертало. Каже, виділених з місцевого бюджету 50 тисяч гривень їй не вистачить. Подала заявку на відшкодування в Дію. Як мені держава не допоможе, я сама нічого не зроблю. У будинку Олександра Сенченка від вибуху пошкоджений дах. Порахував, на ремонт треба щонайменше 400 тисяч гривень. Від осколків, відривної цієї волни, от все воно вирвало. Там всередині нема нічого. Ми б його попідпирали на домкрати. Позбивали його досками, вона так от стоїть, типу, вже як типу, для краси. Ну толку нема. Там тільки хорошого вітру, і вона впаде. Плюс сарай, плюс вікна, плюс все. Вікна пошивали на планки, на рейки, позабивали. На відшкодування збитків подав заявку в Дію. Скільки чекати, скільки й буду, будемо чекати, всі будуть чекати. Ви ж самі бачите, що робиться в країні. В людей ще хуже. Пошкоджених після ракетної атаки будинків у селі нарахували 27. За відшкодуванням до сільради звернулись власники 22, сказав голова районної адміністрації Віталій Пастушенко. По 22 така сума склала 389 тисяч гривень. Їх було поділено на 3 різні групи – середні, сильні пошкодження, відповідно легкі. Пояснює, власники пошкоджених будинків можуть отримати гроші на відновлення після обстрілу або з місцевого, або з державного бюджетів. Якщо вони будуть зареєстровані в Дії, це буде фактично подвійне відшкодування, що є неприйнятим. Не можна за одне те саме відшкодування отримати двічі кошти. Каже, у місцевому бюджеті гроші на відновлення пошкодженого є. Якщо цих коштів буде недостатньо, буду спілкуватись, переконувати депутатів сільської ради, голову громади, щоб вони відповідно пішли на зустріч людям і відшкодовували ці кошти. Робітників для ремонту пошкодженого майна людям треба шукати самим. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.